Москві влаштували пікети за деокупацію Криму і на підтримку українських політв'язнів. Акцію влаштували учасники російської ініціативної групи «Стратегія-18». Її створили на знак пам'яті про день депортації кримських татар 18 травня 44-го року. Активісти тримали в руках плакати з вимогою звільнити українських моряків, кримських татар та інших політичних бранців, яких утримують у російських в'язницях. Учасники пікету кажуть, що не втрачають надію налагодити діалог із жителями Москви про неминуче повернення Криму.